Це будинок на вулиці Підгородня, 1Б, що у Петрикові поблизу Тернополя. Микола Швець купив квартиру у новобудові в травні минулого року. Розповідає, будинок здали в експлуатацію торік у серпні, але води у помешканнях немає досі. Задавали питання неодноразово, коли буде вода. Казали, що морозів не буде, воду зразу включаємо. Ну добре, не березень місяць, в квітні точно. Ну, на сьогоднішній день ми вже маємо серпень. Води немає. Їдемо до дітей там покупати, все таке, воду от, возимо з собою кожен день. Піднімаємо на четвертий поверх з дружиною, все, так живемо. Щодня на побутові потреби використовують не менше 100 літрів води, каже Світлана Швець. Отак миємося, умиваємось, зуби чистимо, все. Один одному злили. І пішли на роботу. Марія Хуман також придбала житло у новобудові на вулиці Підгородня, 1Б. Як купляли, перераховували гроші за дану квартиру, нас запевняли, що вода буде в найближчому часі. Право власності ми отримали. Почали робити ремонти, води немає. Ремонт робити складно, воду возили, носили. Зараз заселитися неможливо, бо немає води. Щоб вирішити проблему, писали звернення до забудовника та до міської ради, розповідає Марія Хомин. Однак відповіді не отримали, каже жінка. Зверталися в Комфорттаун до забудівника, обіцяють, дзвоніть через 2 тижні. Буде вода через 2 тижні, дзвоним через 2 тижні, є якась проблема. І так кожен 2 тижні, подзвоніть через 2 тижні, так ти тягнеться. Знаю, що багато людей живе на квартирах, бо попродали свої квартири в різні ситуації і купили тут. Люди з Києва попереїжджали, живуть на квартирі і не можуть заселитися. Зверталися в водоканал, відповіді нам ще не дали. В міську раду писали листа, чекаємо відповіді. У комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» ситуацію прокоментували так. «Тернопільводоканал погодив документацію забудовнику, якихось додаткових умов чи якихось перепон не чинив. Натомість забудовник підключив будинок з відхиленням від погодженого проєкту та не виконав зазначені в ньому технічні умови. Як тільки будуть ці порушення усунуті, будинок відразу під'єднають до мережі». Які умови проєкту порушив забудовник, Антон Федорцев не уточнив. За коментарем з цього приводу ми звернулися до забудовника. В офісі фірми на вулиці Чумацькій керівників не застали. Головна інженерка цієї фірми Олена свого прізвища жінка не назвала, телефоном розповіла, чому до цього часу не усунули порушень. Це є процес. Люди з Запоріжжя їдуть робити прокол біля західного ринку. Ну, а це чому? Є умова водоканалу. Воно не стосується біля нашого будинку. Водоканал хоче, щоб ми зробили їм роботу для міста. І ми її робимо. Щоб дізнатися, як ввели в експлуатацію будинок, у якому немає водопостачання, ми звернулися із запитом до Державної інспекції архітектури і містобудування України. Телефоном нам повідомили, що будинку на вулиці Підгородня, 1Б, в експлуатацію не приймали та не готували документи, бо їхню організацію створили 15 вересня 2021 року. Це зробила Державна архітектурно-будівельна інспекція України, яка ліквідована. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.